Весна ще до прийняття християнства була символом відродження природи. Такою вона залишається і зараз. Наші предки в перший день весни завжди зустрічали з особливою радістю. 1 березня – свято весни. Перший день весни або ж 1 березня стародавні слов'яни дуже любили і завжди відзначали народними гулянням. Вірили, що разом із зимовими холодами з життя зникають усі хвороби і нещастя, а на їхнє місце приходить радість, достаток і удача. Також у слов'ян перший день весни був початком року. Цього дня прославляли Бога сонячного світла і родючості – Ярилу, і називали свято Ярилин день. Багато традицій і прикмет збереглися і після прийняття християнства. У перший день весни намагалися не працювати, а провести якомога легше і безтурботніше. Згідно з прикметами, сніг, що випав у ніч на 1 березня – це на добро. А тала вода, зібрана в перший день весни, і зараз вважається цілющою.